Мої вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. У прямому ефірі програма «Тема дня». У Тернополі триває ремонт Гаївського моста, що знаходиться на об'їзній нашого міста. Через ремонтні роботи проїзну частину частково перекрили вже четвертий місяць. Які перспективи щодо завершення робіт, запитаємо гостей нашої студії. Кажу вам доброго вечора та відрекомендую поруч зі мною Андрій Дроздовський, заступник начальника управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради, та Юрій Левкович, директор товариства «Тернопіль Мостобуд». Вітаю вас. Ще раз хочу, щоб ми розпочали нашу розмову з коментаря міського голови Тернополя та із сюжету того, як розпочиналися роботи, власне, активна фаза робіт з початку травня. Прошу відео до ефіру. «Укравтодором», на жаль, в свій час не виконано і до цього часу розпорядження Кабінету міністрів, яке передбачало передачу проїзної частини автомобільних доріг в державну власність, мова йде про об'їзні дороги. І тому об'їзна дорога Тернополя, так само як це шляхопровід, знаходиться на балансі відповідно утримання міста Тернополя. За результатом останнього обстеження шляхопроводу отримано висновок щодо суттєвого руйнування бетону в нижній частині балок, корозії робочої арматури, обриву значної кількості попередньо напруженої арматури, відсутність поперечного об'єднання групи струнно-бетонних балок і їхній нахил. Тобто стан конструкції шляхопроводу в цілому вказує на високу ймовірність обвалення елементів прогонової будови, що може спричинити техногенну аварію з руйнуванням шляхопроводу, інженерних мереж, прокладених по ньому, а також залізничної колії. Несе загрозу як для транспорту, так і для відповідних поїздів, які рухаються по цій колії. У заторі 20 хвилин стоїть водій Ігор Казмірчук. Незручності для всіх. В першу чергу, так як я працюю в службі доставки, то у нас наш тут район, то дуже важко добиратися. Водій Павло Жук їде на роботу, каже, знав, що рух через міст має частково перекривати. Таких незручностей є великі. Можна було трошки завчасно зробити, щоб не в робочі дні. На даній ділянці мосту працює 10 робітників «Тернопільмостобуду». Начальник дільниці Роман Скеба розповів, які роботи розпочали проводити сьогодні. Зараз саме на даний час демонтуються блоки бар'єрного огородження. Завтра розпочнемо демонтувати вже самі несучі балки, ті пошкоджені балки прольотної будівлі. Прийшов давно час його вже ремонтувати, і тут, ви знаєте, сталася одна балка крайня лопнула, і то зараз є небезпека для руху потягів, для руху цих машин. Начальник відділу технічного нагляду Тернопільської міської ради Олег Вітик повідомив, що Гаївський міст визнано аварійним третій рік. На даний час виникла необхідність демонтажу правої сторони всіх балок і проїзної частини моста. З 1 травня прийнято рішення виконавчого комітету перекрити рух. Аварійна ділянка перекривається повністю, рух по смугах проводиться по ділянці, яка йде до центру, від Дружби, скажімо так, це дві полоси, які дозволяють повноцінно проїжджати. Також він повідомив, скільки коштує проект ремонтних робіт і звідки виділили кошти. Кошторисна документація на 200 мільйонів, виграв тендер «Тернопільмостобуд» на 180 мільйонів. На даний час, наскільки я знаю, це є 9 мільйонів співфінансування з міського бюджету. На ці гроші ми якраз і проводимо роботи. Власне, хочу ще раз акцентувати на тому, що ми чули міського голову Тернополя, який говорив про те, чому міст знаходиться в комунальній власності міста Тернополя, оскільки проходить через нього дорога міжнародного значення. І, власне, відеосюжет, відколи розпочалася активна фаза робіт, це початок травня, саме 3 травня, коли перекрили частину мосту для його ремонту. Пане Юрію, чи пане Андрію, хто розпочне наш ефір? Власне, 3 роки вже йде мова про те, що його потрібно ремонтувати. Що було зроблено до початку травня і за які кошти почали ремонтувати вже в травні? Я можу розпочати. Значить, даний міст, шляхопровід, який проходить через залізничну колію, є, скажімо, як стратегічно можливий є і для міста Тернополя, так і практично для України, нашої держави, тому що через нього проходить дві міжнародних траси,
які, скажімо, потім розходяться, але через саме нього проходять ці важливі автомобільні дороги. Також під низом, як вже казалося, міський голова сказав, що важливий також міжнародний коридор залізничний, по якому рухається порядка в добу 28 пасажирських поїздів. І вже починаючи з 15-16 року обстеженням, які проводили спільно з залізничниками і управління житлово-комунального господарства, і в тих актах були фотографії і, значить, застереження про те, що деякі балки моста руйнуються, потріскали, значна корозія бетону, корозія арматури проходить, і навіть деякі були куски бетону, відвалювались, падали не поїзда, там навіть машиністи були скарги, що такі речі відбуваються. Тобто цей міст активно почав приходити в непридатний стан. Побачивши це, були запрошені відповідні експертні організації, які мають відповідні ліцензії, які мають відповідні дозволи на проведення таких висновків і проведення обстежень штучних споруд. Вони нам видали були неодноразово, ну, щось було 2 чи 3 випадки, що необхідно було їх залучати, ми їх залучали для визначення тих чи інших проблем. І вони нам дали кінцевий результат, що міст, скажімо, ця половина, бо там цей міст складається з 2 частин, один старший міст, значить він 67-х років забудови, це й друга частина була реконструкція, останні було 80-ті роки проводилася. І ця стара частина прийшла в непридатний стан. Ми були вимушені, перш за все, перекрити цю частину, де були балки потріскані. Проїзд по цій половині моста, значить, був здійснювався тільки по половині моста, того старого. Потім ми побачили, що далі йде руйнація тих балок, збільшується дефектні тріщини, збільшується, скажімо, небезпека його обвалу в цілому. І було прийнято рішення, так само було обстеження комісійної, надзвичайних ситуацій комісія працювала, були отримані висновки, як, значить, комісії з надзвичайної ситуації України, області, міські комісії надзвичайної ситуації працювали, є відповідні акти. І всі прийшли до єдиного висновку, що треба розібрати половину, цю аварійну половину моста для унеможливлення, скажімо, виникнення аварії надзвичайного характеру. Що це може бути? Якщо б якісь такі балки обвалилися, скажімо так, коли їде пасажирський поїзд, було б, можемо собі уявити, що би це сталося. А ще гірше було б, напевно, коли, скажімо, поїзд би, товарний, грузовий поїзд, який везе хлор, аміак, з вагонами могли б, скажімо, потерпіти. Тому могла б бути небезпека навіть, скажімо, виселення значної частини тернополян евакуації. Тобто ми говоримо, це було б стихійне лихо практично. Ці рішення були прийняті перед початком травня, і вже з 3 травня перекрили частину проїжджої частини. Що з того часу, пане Юрію, вдалося зробити? І до того часу також, які були дії вашої організації? Тобто ви якось превентивні заходи здійснювали і вже саму фазу ремонту, коли розпочали? Безумовно, що складність ремонту того моста складається не в самій ремонту або будівництві нового шляхопроводу, а в підготовчий період. Значить, у нас якраз проходить зараз, ще дотепер, підготовчий період. Це великі труднощі нам складають ті комунікації, які проходять через дане участку вказаного шляхопроводу. Ми на даний час вже перенесли 5 ліній електрокабелів, зв'язку, перенесли часть газопроводу, перенесли, вже в основному завершили. Тобто все це проходило на території Єгипетського моста? Так, то все там треба було забирати з цієї зони, де буде будуватися новий шляхопровід. І от саму складність складає зараз, що ми не можемо приступити до таких активних робіт по будівництву опорів моста, через те, що посередині того шляхопроводу проходить великий водопровід, який постачає воду на район Ватри, на район Дружби. Ну, вдалося нам тепер вже завершити будівництво обхідної
такої водяної відки. І ми проводимо зараз якраз випробування тої відки, ще пару днів, і ми повинні переключити той водопровід на ту відку, яка збудована. І тоді ми зможемо розібрати дану водопровідну відку, яка знаходиться на існуючому шляхопроводі, і тоді приступимо до активних таких дій по будівництву опор даного шляхопроводу. Тобто поки що, так простіше кажучи, йде не ремонт мосту, а обхід усіх комунікацій, які проходили. Всі пасажири, які проїжджають, там, може, навіть тернополяни, вони не бачать тої такої скритої роботи, але робота велика проводиться. Ми вже на даний час освоїли, наприклад, кошти, вже виконали робіт на 6 мільйонів 400 тисяч. Значить, це все такі трудомісткі затрати, які дуже тяжко було вирішувати, бо повно на даному участку всяких кабелів, всяких яких комунікацій, які навіть не були передбачені проектно-кошторисною документацією. Нам приходилось то визивати постійно представників різних служб і вирішувати ті питання. Так само ми перенесли високовольтну лінію електропередач, яка проходила над железнодорожним, яка належить залізній дорозі. Це високовисотна така лінія електропередач, яка проходила на шляхопроводу. От ми зараз бачимо проект мосту, який, в принципі, мав би бути, так мав би виглядати Гаївський міст. Чи правильно я розумію, пане Андрію, чи змінювалася цей проект з часом, чи, в принципі, затверджений він такий має бути, як ви... Як ми зараз бачимо, така розв'язка двохповерхова, скажімо так. Так. Ну, управлінням було замовлено документацію щодо реконструкції цього шляхопроводу, і була прийнята єдина, скажімо, така правильна схема цього моста. Можемо ще раз показати, щоб ми десь там могли відкоментувати. З транспортною розв'язкою. Чому з транспортною розв'язкою? Тому що по вулиці Гаєвій і в Гаєвському напрямку село Великі Гаї, та й в напрямку по центральній дуже багато рухається, велика інтенсивність, більше 30 тисяч автомобілів в добу. Фактично, зараз, звичайно, менше, бо перекрили, грузовий транспорт відвели по інших дорогах, тільки легковий транспорт має можливість проїхати. А так, на перспективу, значить, то більше 30 тисяч автомобілів в добу, така інтенсивність руху по цих дорогах. І саме єдине вірне було прийняти рішення при такій інтенсивності руху, що от саме влаштувати транспортну розв'язку. Тобто вона передбачає окремо два об'єкти практично. Це штучних споруд, це сам міст, він буде однопрогоновий. Ось ми його бачимо зараз над колією. Ось це він зверху, так? Так. І другий буде так, якби частина тунель, скажімо, під, скажімо, що буде автомобільний рух під дорожнім полотном проходити в напрямку як села Великі Гаї, так і вулиці Гаєвої. Ну, ми почули кошторис 200 мільйонів. Так. Що є з грошей зараз і на які гроші сподівається міська рада? Тому що на ефірі кілька місяців тому, перед тим, як міст перекрили, заступник міського голови Владислав Стемковський сказав, що 200 мільйонів – це як 5 років ремонтувати двори в Тернополі або 2 роки ремонтувати комунальні дороги. Тобто, що це дуже велика сума для міста. Так, саме так. Тому що, скажімо, вартість цих робіт реконструкції повністю складає більше 200 мільйонів. Це по проектно-кошторисній документації, яка була видана київським проектним підприємством «Інтерпроект». Ми маємо цей проект, маємо, скажімо, ті ціни, маємо повністю все для того, щоб це робити. Але, значить, ну, провели тендер, так? І от виграв Тернопільмостобуд тендерну закупівлю. Скажімо, там сума трошки, скажімо, 170 мільйонів, грубо говорячи, тому що вони опустили ціну. І трошки менше. Але все одно навіть тих 170 мільйонів – це дуже великі, величезні гроші для міського бюджету. Ну, скажу так, міський бюджет вже, скажімо, протягом 3 років, це 17-й рік, проєктні роботи замовляли, там обстеження різні, геодезії і так далі, то все для того, щоб запроєктувати цей міст. Ну і фактично десь 10
11 мільйонів за 3 роки, фактично, Тернопільська міська рада виділила для того, щоб, скажімо, розпочати ці роботи. В цьому році почалися, як казав Юрій Володимирович, правильно каже, розпочалися активно роботи вже по переносу підготовчої роботи, це, скажімо, по переносу основних комунікацій, які проходять через старий міст, для того, щоб можна було його далі демонтувати. Частково проведені роботи з демонтажу одної частини старого, значить, старої частини 67-го року забудови, де були найбільш аварійні балки струнобетонні. І ведуться роботи зараз, значить, підготовки, значить, будівництва опор вже нового моста. Тобто, коли заберуться, як казав Юрій Володимирович правильно, заберуться основні ці всі комунікації, які проходять, значить, можна буде далі демонтувати частину того моста і продовжити роботи вже з будівництва прогонової будови нового. Скажу глядачам, що ми працюємо наживо, номер студії 098-49-27-499. Якщо у вас будуть запитання, якщо ви щодня їздите у Великі Гаї чи, скажімо, об'їзної міста Тернополя, у вас є запитання, будь ласка, телефонуйте, ми радо дамо відповідь на ваші запитання. Ну, власне, хочу, щоб ми подивилися ще відеосюжет, що відбулося у п'ятницю, цієї п'ятниці минулого тижня. Вже вкотре вантажівки збили захисну планку, яка обмежує рух вантажівок. І що відбулося, давайте подивимося відеосюжеті. Водій стверджує, що він їхав не з великою швидкістю, проте також стверджує, що він бачив цю перешкоду. Але, ну, як ми розуміємо, якби бачив, то, напевно, б зупинився або об'їхав її. Водій також стверджує, що він раніше їздив сюди, тобто якось він проїжджав, коли не було обмежувача. Водій з Кривого Рогу тілесних ушкоджень не отримав. На даний момент на водія складено протоколи за статтею 124, статтею 139 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Матеріали будуть направлені на суд. В подальшому організація, яка встановлювала ці обмежувачі, буде звертатись цивільним позовом до суду на відшкодування збитків. Анатолій Кіт каже, поліцейські не пропонували водію проходити тест на стан сп'яніння, бо ознак алкогольного сп'яніння у чоловіка не було. Обмежувач руху, у який в'їхав автомобіль, відремонтують, розповідає начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. Звичайно, що будемо знову ремонтувати за кошти винуватого. Я думаю, що вже ж не раніше понеділка ми зробимо. Ну, нові обмежувачі вже поставили, як зазначили наші спікери, ще в п'ятницю, коли сталася ця дорожньо-транспортна пригода. Але з початку травня, після встановлення обмеження на цій ділянці дороги, трапилося 6 аварій, одна з яких з потерпілими. Про це нам повідомила прес-секретар управління патрульної поліції у Тернопільській області Катерина Басилига. Власне, через ці обмежувачі ми бачимо, що відбувається дорожньо-транспортна пригоди. Скажіть, хто прийняв рішення саме про таку висоту цих обмежувачів і за чий кошт їх постійно встановлюють, коли вантажівки збивають? До кого? Не знаю, пане Андрію. Я скажу. Значить, для того, щоб, як відповідно до рішення виконавчого комітету про обмеження руху транспорту на даному шляхопроводі, були нами спочатку облаштовані з двох сторін, значить, обмежувачі з тросів, для того, щоб, скажімо, легкої конструкції, щоб їхня мета була, висота цих, значить, обмежень було, так як зараз, 2,5 метри. Але оскільки грузові машини і фури навіть, і деякі, не звертаючи уваги навіть на поліцію, ні на що, абсолютно, на якісь знаки обмеження. Тобто наші водії чомусь не дивляться на знаки, а їх ігнорують. Їхали далі, рвали ті троси. Вони разів 10 підрядна організація була вимушена ті троси поправляти весь час, докупляти все. Неслись відповідні витрати. Було прийнято рішення щодо встановлення жорсткого обмежувача. Тобто, який ми маємо, бачимо зараз на самому шляхопроводі, який дійсно, скажімо, зупиняє вже, як ми бачимо, автотранспорт і тих нерадивих водіїв, які також, знову ж таки, не дивляться, не звертають уваги на дорожні знаки і навіть не звертають уваги на такий, скажімо, таку перешкоду, яку являється зараз цей обмежувач жорсткий.
Тобто були багато випадків вже, що його ламали, гнули, вони постійно підряд організація вкладає кошти і постійно відновлює для того, що, тому що якщо його забрати звідти, рух грузового транспорту відновиться, і ми тоді прийдеться закривати тоді взагалі цей шляхопровід, бо для скажімо, унеможливлення його обвалу. Пан Юрій, то ви за свій кошт, чи ви в кошт проекту вписуєте ці витрати на обмежувачі? Ні, ну так, як ви чули з виступу начальника технічного нагляду, кошти має повертати та людина або той, те підприємство, чий належить транспорт, який зробив таку шкоду. Так що перед тим була така ж сама аварія, вони повернули нам кошти. І от в п'ятницю, яку бачили в сюжеті, значить, поки ще тільки матеріали пішли в суд, суд прийме рішення, ми будемо виставляємо там нанесений шкоду, і має той власник повернути ті кошти в нашу організацію. Власне, які перспективи ще перекриття руху, так, коли рух буде частково відновлений, можливо, буде ремонт частинами, ділянками? Що в часовому просторі, можете сказати? Скільки ще часу буде така ситуація? Ну, про це я розкажу, добре. Значить, оскільки ми плануємо вже приступити десь, ну, от, кінець серпня, початок вересня до влаштування опор, і ми в залежності від того, наскільки будуть фінансування цього об'єкту, буде зроблено половину одної опори з одної сторони, половину другої опори з сторони. І це означатиме, що буде рух так, відновлений? Ні, рух не буде відновлений. Рух ще довго буде не відновлений через те, що така складність в будівництві цього шляхопроводу. Все рівно прийде такий час, коли нам прийдеться другу половину, по якій зараз рухаються транспортні засоби, також перекривати. І перекривати для того, щоб з тої сторони також зробити ті всі опори. Коли буде повністю зроблена опора на дві половини, так якби, на цілий шляхопровід, перекрита буде балками, тоді нанесеться вже проїжджа частина, і тоді можливо відновити, ну, рух по даному участку дороги. Але буде така ситуація, що міст буде взагалі перекритий? Так, буде. А скільки часу приблизно? Ну, це все залежить від фінансування. Наприклад, ми маємо можливість, ми знаємо, як то робити, у нас є спеціалісти відповідні. Ну, для прикладу я приведу таке, що ми зараз закінчуємо шлях один міст великий, 181 метр Львівської області, через річку Дністер. Ми його збудували за один рік. Так що такі великі потужності ми можемо освоїти за короткий час. Так само тут, якщо буде виділятись фінансування, значить ми зробимо все для того, щоб найкоротший термін збудувати той шляхопровід. Пане Андрію, що з грішми, на кого розраховуєте? Значить, Тернопільська міська рада, особисто і міський голова, неодноразово зверталися до Кабінету міністрів, фонд регіонального розвитку для того, щоб підключити кошти державні для, скажімо, співфінансування цього шляхопроводу. Однак, на жаль, на даний час ні копійки з державного бюджету не надійшло. Тобто, як я раніше казав, всі кошти, які були протягом 3 років, виділялися як на проєктування, як на початкові роботи, все йшло з міського бюджету. На сьогоднішній, в цьому році... Апелюють тим, що це комунальна дорога, так? Що це комунальний міст? Ну, апелюють так, тому що міст фактично, ну, юридично рахується, скажімо, на балансі міст. І через то, а ваш міст, ну, будь ласка, от виділяйте гроші. От така на сьогоднішній день, на жаль, позиція. В цьому році виділено з міського бюджету, тільки в цьому, 7,5 мільйонів на сьогоднішній день. Ну, планується, можливо, якщо будуть ще якісь кошти, можливо, ще додатково міський бюджет виділить ще кошти для проведення продовження робіт. Скажімо, для проведення першої черги будівництва необхідно 45 мільйонів. Тобто тут йдуть десятки мільйонів, і, ну, просто державний, треба дійсно буде і садочки, і спортивні майданчики, і вулиці, і тротуари. Це цю програму, що робить щороку міська рада, призупиняти або звертати і тільки всю увагу кинути туди. Ну, воно трошки також не є добре, бо у нас безліч робіт є в місті, які необхідно терміново, першочергово зробити. Все-таки, чи можна було би спростити проект, зробити не таким дороговартісним, а просто відремонтувати цей міст, нехай він виглядає так, як раніше, але буде міцним і проїжджим? Добре, я то розкажу, добре.
неодноразово такі самі запитання поступали і до нас, і до керівництва міської ради. І я вважаю, що дуже правильно керівництво міста прийняло те рішення, бо звичайно, щоб ми той шляхопровід ми могли відремонтувати. Тобто, ну, в деякій мірі він би ще продовжив своє життя там на декілька років там. Але в принципі він би не рішав вирішення тої транспортної проблеми, яка там в даний час є. Той проєкт, який запропонований, який виготовили Київська проєктний інститут, пройшов експертизу в Києві, республіканську експертизу, і він, вважаю, що він правильно виготовлений, і це дасть можливість розгрузити ту транспортну таку проблему, яка є на даному участку. Там спокійно будуть виїжджати з Гаїв, наприклад, спокійно проїжджати по Гаєвій вулиці і їхати на Гаї, і так само буде пряма дорога по об'їзній міста Тернополя. Так що я вважаю, що це дуже правильно, дуже можна подякувати навіть керівництву міста за те, що вони погодилися на такий проєкт. Тепер треба знайти гроші. Тим більше, що вони знали, що це дороговартуючий проєкт і треба буде багато приложити зусиль, щоб знайти ті кошти. Ну, чи правильно ми розуміємо, якщо держава не допоможе, то, в принципі, і жодні міжнародні грантові організації не допоможуть, то це перспектива на роки, ремонт цього мосту. Держава повинна відгукнутися на цю проблему. Через те, що там проходить дві державні дороги. Місто... Міжнародні. Так, при тому міжнародні такі дороги. І більшість там автомобілів йде транзитних. Це не автомобілі, які належать місту Тернополю, а це транзитний транспорт. І вони, я вважаю, що тим більше, що в минулому році була вже неодноразово проведена нарада в обласній адміністрації, і вже обіцяли, що вони там допоможуть. Ну, палець у палець вони ніхто нічого не зробив. Значить, заставляли навіть мене там робити графіки роботи, ми ті графіки подавали, але оскільки коштів не було, так і нічого не рухалося. Так що я вірю в те, що транспортна розв'язка буде збудована, буде прикраса для міста, буде прикраса для області. Ну, не тільки прикраса, а це буде необхідна така транспортна розв'язка, яка вирішить всі проблеми, питання. Так що, звертаючись до тернополян, до наших транзитних пасажирів, які проїжджають, нехай вже вибачають, але віримо в те, що ця транспортна розв'язка буде втілена в життя. Ну, чекаємо допомоги від держави. Правильно, пане Андрію? Щоб... Надіємося. Все залежить від Дроздовського. Якщо він буде займатися тим питанням і буде пробивати, щоб були кошти, так що ми збудуємо. Власне, дякую, що були гостями нашої студії. Поки що ми не почули хоча б якоїсь близької перспективи до того, що Гаївський міст буде відремонтований, адже потрібні великі кошти, більше 200 мільйонів. І, в принципі, міська влада розраховує на допомогу держави, а підрядники кажуть, що поки що займаються комунікаціями, які проходять через цей міст, і вже потім будуть розпочинати ремонт мосту. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра у цій же порі. Кажу вам до побачення і на все добре.